Оперативна інформація станом на 18.00 24 лютого. Триває 366-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля Російська Федерація зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, збільшуючи чисельність особового складу. Протягом доби противник завдав 18 авіаційних ударів, з них 4 – баражуючими боєприпасами типу «Ланцент». Здійснив понад 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання Росією ракетних ударів залишається значною по всій території України. На Волинському, Поліцькому, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Сеньківка, Єліни і Леонівка Чернігівської області, Іскриківщина, Волфини, Запсілля і Миропілля Сумської області, а також піддав вогневому впливу 18 районів населених пунктів на Харківщині. Серед них Леміщини, Олександрівка, Стариця, Вовчанськ та Бологівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів декілька безуспішних наступальних дій. Зокрема, в районах Серебрянського, Лісництва та населених пунктів Верхньокам'янське і Роздолівка Донецької області. Здійснив артилерійські обстріли по 14 районах населених пунктів, серед яких Гряниківка, Куп'янськ, Берестово Харківської області та Діброва і Білогорівка на Луганщині. На Бахмутському напрямку противник продовжує атакувати позиції наших військ. Здійснив декілька безуспішних наступів поблизу населених пунктів Дубово-Василівка, Берхівка та Залізнянське. Ворог активно веде повітряну розвідку для коригування вогню артилерії. Обстрілів зазнали 15 населених пунктів, зокрема Спірне, Веселе, Дубово-Василівка, Берхівка, Бахмут та Озарянівка Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник вів наступ в районах населених пунктів Первомайське, Невельське, Мар'їнка. Успіхів не мав. Артилерійські обстріли зафіксовано поблизу 16 населених пунктів. Зокрема, це Авдіївка, Водяне, Золота Нива, Мар'їнка, Вугледар та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 17 населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області та Ольгівське, Гуляйполе, Оріхів і Білогір'я Запорізької області. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупаційних військ постраждало 27 населених пунктів Херсонської області, що знаходяться на правому березі річки Дніпро, включаючи Дучани, Береслав, Веселе, Тягинку, Антонівку та Херсон. В Чаплинці Херсонської області окупанти ввели цілодобову комендантську годину з 23 по 25 лютого поточного року. Причиною може бути перекидання військової техніки з тимчасово окупованої частини Автономної Республіки Крим для укріплення лінії оборони. У місті Нова Каховка Херсонської області противник проводить обхід мешканців місцевих жителів. В ході перевірки звіряють реєстрацію та документи права власності на житло. У разі їх відсутності мешканців протягом тижня виселяють, а туди розквартировують військовослужбовців російських окупаційних військ. Наша авіація за добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також Сили оборони знищили один ударний гелікоптер Мі-24 та один БПЛА «Ланцет». Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!